Я думаю, що після 2014 року, після Євромайдану, у людей загалом більше з'явилось інтересу до ведення своєї справи, люди більше почали відкривати бізнес. Це досить дивно в тих економічних обставинах, які були. Але, по-перше, почали відмовлятися від експорту через скрутне економічне становище, і вони почали більше звертати увагу на локальних виробників. Тому дуже багато українських, не тільки київських обсмажувальників, тобто людей, які тут на місці обсмажують каву, які привозять з Центральної Америки чи з Африки, вони почали дуже бурхливо розвиватися з 2014 року. І зараз можна сказати, що, наприклад, Одеський обсмажувальник Foundation, їхня кава виграла на чемпіонаті світу з приготування кави в Джезві з українським бариста, який її туди привіз. І це такий парадокс, тому що справді через економічну кризу і через ту ситуацію в країні, навпаки, це стало стимулом для розвитку українського бізнесу. За останні кілька років при цьому кава почала розвиватись в обласних центрах. Є кілька крутих кавових консультантів, які зараз починають працювати по всій Україні. Я, наприклад, спілкувався з Женою Горбаном. Це колишній бариста київської кав'ярні Yellow Place, колишній викладач Чашка School. Він зараз досить активно працює над просуванням кави в регіонах. Наприклад, він відкрив кав'ярні у Хмельницькому, Маріуполі. Після того, як вони відкрили ці перші кав'ярні, одразу буквально за півроку відкрили наступні. І в тому ж Хмельницькому зараз вже є кілька кав'ярень, які можна назвати кав'ярнями третьої хвилі, які працюють з якісним зерном, в яких професійні бариста, які певний рівень сервісу пропонують. У межах загальної індустрії кави спешалті кава, тобто якісна кава, походження якої можна встановити, це це дрібні відсотки. Це максимум 5% усього ринку. Але кілька років тому було набагато менше в рази. Сфера розвивається, з'являються нові кав'ярні, з'являються нові бізнеси, які працюють не тільки як кав'ярні, як обсмажувальники, як виробники, як постачальники, як грейдери, дуже багато різних речей. І ніхто не претендує на те, щоб завтра всі 40 мільйонів в Україні одразу в один день пересіли з кави за 2 гривні 50 копійок за стік на 50 гривень за чашку. Такого не буде. І великі компанії, які працюють в цій сфері, наприклад, це Nestlé. І вони не збираються відпускати цей ринок, у них вже є своя аудиторія. Просто з кожним днем стає більшою кількість людей, які розуміють різницю якісна кава і неякісна кава. І наш досвід доводить, що цей прогрес він не зупиняється і це буде розвиватись далі. А кінцевий результат – Україна з такою кількістю населення, з такою кількістю платоспроможного населення може стати одним з найбільших гравців Європи. Ми хотіли створити бренд, який міг би розвиватись окремо від сайту, і в нас є плани на роботу і розвиток в інших галузях. І насправді Blackfield в майбутньому повинен стати частиною якоїсь більшої компанії, в якій медіабізнес буде однією з складових тільки. Тобто в нас настільки спотворене уявлення про медіаринок, що коли ти кажеш сервісне медіа, всі такі, вони будуть справді працювати на свою аудиторію. Насправді кожна медіа повинна обслуговувати свою аудиторію. Тут одразу спала на думку Come and Stay в районі площі Льва Толстого. Це дуже крута прохідна точка з одним з найкращих, мабуть, персоналів у Києві. Одна з небагатьох кав'ярень, коли людина заходить, вона постійний клієнт чи не постійний клієнт, її завжди усміхаються, її завжди приймають, з нею готові говорити, їй не вказують, що пити і як це робити, а справді працюють як з гостем. Друга – це Yellow Place, це кав'ярня в Goodwine. Це така хай-енд кав'ярня, які працюють з уже підготовленою аудиторією. В них є постійні клієнти Goodwine, і вони знають, що з ними можна говорити про якісь високі речі, можна готувати якісний продукт, можна робити це постійно. Плюс там дуже круті івенти проходять майже щотижня. Привіт.
І ось є, наприклад, Whitebeard, Blackbird на Воздвиженці. Це таке місце для кавових задротів, для людей, які там з рефрактометром стоять, вимірюють кожну чашку, наскільки вдало пройшла екстракція, наскільки правильно виділилися якісь там мікроелементи і пари. І от якщо підходити до кави як до якогось наукового процесу, то це ось це місце.